Слава Богу, Церква Господня, нам Бог знову дарував прекрасний час, прекрасну можливість прийти перед лице Господнім, щоб ім'я Його було прославлене. Він дає нам життя, і Він нас благословляє. Навіть в цей трудний час, де кром лякають, де кром страх приходить, тому що ми живемо в такий час, що ми не знаємо, що чекає, що буде на тій планеті Земля. Але ми повинні не лякатись, а бути відкритим, щоб чути голос Господній. Бути відкритим, щоб бути навченим, що Господь хоче нам сказати. Хоч, що Він хоче нас навчити, як Він хоче навчити, а Він нас бажає нас навчити у всьому нашому ділі. Як ми ходимо, як ми робимо, і ми приходимо сюди для того, щоб почути Його голос, для того, щоб навчитися, що Він говорить до нас. Коли ми щось замучені, коли в нас труд є, і ми їдемо чи кудись в гори, хто куди їде на відпочинок. І приходить якийсь час, де ми можемо знайти, ми можемо відпочити. Трошки, небагато. Ми можемо навіть не забути те, що нас очікує, але можемо якесь полегшення отримати. Але як добре, що ми мали полегшення від Господа Ісуса Христа. Одного разу була така історія, один багата людина вирішив покликати художників і їм сказав: «Намалюйте мені спокій». І ось люди почали, прийшли художники і почали міркувати, як намалювати цей спокій. Я думаю, зараз кожен сидить із нас на цьому місці, і ми думаємо, що таке спокій, як його намалювати, який цей спокій буде для наших очей. І прийшли ті художники, і він дав їм це завдання. І згадую, коли, будучи малий, на Україні баба тримала курчата, і коли вони чули якийсь голос, чули якусь тривогу, вони швидко біжать під маму квочку. Вони біжать швидко для того, що вони чують тривога, якась приходить. Щось страшне стається, чи дощ, чи буря якась. Вони зразу, вони не зупиняються, квочка покликала, вони, ще по дорозі щось візьму. Ні, вони як почали бігти, вони біжать до моменту, коли вони ведуть під крила своєї мами квочки. І Псалом 57:1. «Помилуй мене, Боже, помилуй мене, Боже, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил сховаюся я, аж поки нещастя мене». Помилуй, Господи, я йду, я піду до Тебе. Коли все так страшно стається, куди ми можемо втекти? А ми можемо тільки до Господа Ісуса Христа. Слово Боже каже, як я прочитав, що в тіні Твоїх крил заспокоюсь я, в тіні Твоїх крил найду я спочинок, в тіні Твоїх крил мені буде добре, в тіні Твоїх крил ніяка гроза на мене не найде. В тіні Твоїх крил мені буде прекрасно, мені буде приємно, мені буде чудово, я знаю, тому що Ти Твоїм теплом наповняєш душу мою. Прекрасно, коли Господь відкриває, коли Господь говорить до нас. І ось звертаємося до цієї історії. І принесли багато картин тому цареві, тому багатому, хто був. І різен кожен малював так, як він уявив собі те, що він міг побачити, як він уявив цей спокій. А кожен може з нас по-різному уявити цей спокій. Хтось може уявити цей спокій, коли ми дивимося на маленьку новонароджену дитинку, яка спить. Вона відпочиває, їй нічого не турбує, вона спить таким прекрасним сном. А він вибрав цю картину, яка була бушуюче море. І високо на скелі гніздо, і в гнізді гніздо пташине. Це є спокій, це відображає спокій навіть тоді, коли крім нас все бушує, Христос може являтися тим гніздом, що Він нас тримає і Він нас захистить. Навіть може бути момент той, що Він нас може покликати. Але ми заховуємося в тіні Його крил. Ми заховуємося під охороною Його.
И мы знаем, что Слово Божие говорит, что ничто, никто нас не может вырвать из Господних рук. З Господньої любові, від Господньої доброти ніхто нас не може вирвати. Тому що ми знаємо, що ми щасливі люди, тому що наш Господь, Він завжди є з нами. Дивимося на одного такого сміливого, прекрасного пророка, якого ми неодноразово чули історію, неодноразово знаємо про нього. Це буде пророк Йона. Як він, Бог йому дав прикрас, Бог йому дав певну ціль, Йона, іди і проповідуй в Ніневію. Але Йона бажав зробити щось інше. І написано Йона 1:15. Йона вирішив втекти, піти на корабель. І коли прийшла сильна буря, Йона спокійно спав. Йона не переживав, що буде. Ой, хвилі великі, мене зараз затоплять. Йона, написано, спокійно спав. І коли ми відкриємо Йона, перший, п'ятий вірш, і налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі до моря, бо полегшити себе, а Йона зійшов до корабля, ліг і заснув. Моряки в страху, моряки в великому переживанні, що буде, чому прийшла ця буря, що сталося? А Йона не переживає. Йона має контакт з Богом, Йона знає, чому це. Йона спить, спочиває. Ну як ти можеш спочивати, коли крім тебе сильна буря і все бушує? А тому що маєш прямий зв'язок з Господом. Маєш прямий контакт з Богом. І ти знаєш, що все, що не чинилось на цьому світі, це допущено Богом. Ти все це знаєш. І ось вони приходять, питають, що таке, що сталося, чому так сталося. І ми можемо прочитати з 12-го віршика. І сказав він до них, Йона, візьміть мене і киньте мене до моря. І втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас. Йона спокійно каже, що мене ви берете, кидаєте, ще не сталося, а Йона вже пророкує наперед, ви мене кинете, і зразу буде тихо і спокійно. Можливо, подивитися, Йона в цьому моменті ми не бачимо, що він мав якийсь страх. Він був спокійний. Море бушує, великі риби там вже чекають на Йону. Але Йона каже, ви мене кинете. Вони, як ми тебе? Йона не лякався, Йона не бігав по палубі, а вони за ним Йону ловити будуть. Але Йона сам сказав твердо. Вони взяли, кинули, і настала тиша. Наскільки вони, ті люди, злякалися, що оцей Бог, якому служив Йона, і вони, я думаю, вони почали йому служити теж. Вони почали жертву приносити, ми знаходимо. Слово Господнє, який Бог прекрасний, люди, коли були сильно налякані, Бог їм відкрився через пророка, який був повністю спокійний і повністю довірив своє життя Господу. Йона не переживав, що риба його проковтне, чи ще інше щось, але він в рибі, в середині, внутрі звернувся до Господа, і Бог почув молитву, коли звертався Йона. А ми маємо момент, що ми можемо на суші звертатись до Господа, і ми знаємо, коли ми звертаємося, він чує нас, наші прохання, наші молитви, коли ми до нього приходимо, він чує нас. І дає нам результат, коли ми взиваємо до нього. І слово каже, чи живемо ми, чи вмираємо, ми належимо Господу. Яке прекрасне слово, коли ми прочитали. Інколи диявол приходить, хоче нас побити, хоче сказати, ти не спасений, ти не маєш спасіння, ти давно його вже загубив. Але слово Господнє каже чітко, чи живемо ми, чи вмираємо. Кому? Ми Господні. Коли ми виконуємо Господнє Слово, коли ми звертаємося до Господа, Він прощає від усякого гріха. І ми знаємо, що Бог має силу простити усякий гріх. Бог знає наші думки, наші поміри сердечні. Ще слова на язику нема, а Бог знає. Це дає нам спокій великий. Це дає нам велике
великий мир на серці, що що ми не просимо во ім'я Господнє, Він чує нас. Нема гарантії, що Він зразу відповість, бо у Бога є свої правила, у Бога є свій певний час, коли Він дає відповідь. Бог виходить в правильний момент. Інколи ми можемо щось просити, чому нема так довго. А Бог знає, коли дати відповідь. А Бог знає, коли рішити певну ситуацію. І здивимося знову на ту саму, на Ісуса, коли Ісус з учнями, він пливе в кораблі, і Ісус спить. І прийшла буря, і учні знову починають переживати, і знову починають лякатись. Що буде? Вичерпують ту воду, яку заливає вітер, хвилі наповняють цей човен. І вони його будять: «Ісус, Ісус, проснися, хіба тобі байдуже? Ми гинемо, хіба тобі байдуже?» Ні, Господи, не байдуже. Але Він інколи посилає певні моменти в наше життя для того, щоб побачити, що ми будемо робити. Чи ми будемо фізично справлятися з тими трудностями? Чи ми будемо фізично вичерпувати цю воду? Чи ми будемо сказати: «Ісус, буря, але я знаю, що ти можеш сказати слово, і все стихне». Ісус став, і Ісус що зробив? Підняв руку і сказав: «Будь тихо». І все повністю настала тишина. І повністю стало тихо. І учні роздумують, хто це такий, що вітер, що море, що бур'я, що все слухає, хто він такий? А він наш цар, а він наш спаситель. Слава йому! І написано в Івана 14:27: «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам, я даю вам не те, як світ дає, серце ваше хай не тривожиться і не лякається. Віруйте в мене і в Отця мого віруйте». Писано, Господь сказав: хай ваше серце не лякається. Що буде, як буде, тримайте мир. Тримайте цей спокій, тому що я Господь. Нехай наше серце завжди буде наповнено тим божественним спокоєм, тим божественною, божественною любов'ю. Тому що наш Бог, Він є Альфа і Омега, Він є початок і кінець. Він знає кожне наше діло. Він все знає. Він знає те, що ми часом не знаємо. Як я вже прочитав, що ще слово на язику ми ще не знаємо, а Господь вже знає наші всі думки, наші помисли сердечні. Він знає. Яке це прекрасне, що воно дає велику свободу для нас. Великий мир дає. Але ми знаємо, що буде час, що на землі буде так, що миру не буде. Але Христос каже: серце ваше хай не тривожиться. Ми бачимо, що зараз світ чогось очікує, світ чогось чекає. І ми всі ходимо в страху, не знаємо, що буде, ну щось. Але Христос каже: серце ваше хай не тривожиться, не лякається. Якщо це скаже якась людина, і в когось горе є, каже: не лякайся. Ти що, як не лякатися? У мене те і те є. Але коли Христос каже: не лякайся, ми знаємо, що Він дає мир і Він дає спокій. І Матвія 11:29: «Візьміть на себе ярмо моє, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим». Знайдете спокій. Ми бажаємо знайти спокій. Де знайти? А постійне перебування в Слові Господньому, постійне перебування в молитві. Де ми знаходимося, ми перебуваємо в молитві. Господь чує, Господь бачить, що ми приходимо, що ми шукаємо Його волі, що ми шукаємо відкриття від Нього. І Він нам пошле. І Він нам пошле відкрити. І Він нам пошле це відкриття, і Він відкриє тему в тому, що ми нужду маємо. Він не нас не вижне геть. Він подасть руку. Навіть ця жінка, яка прийшла і сказала, що вона прийшла з певною нуждою, але Христос сказав: не добре взяти хліб і кинути щенятам. А що вона сказала? Вона сказала ті чудові слова, що щенята потребують
вони беруть крошки, які падають зі столу панів. Вона мала цю віру, вона мала цей спокій, вона знала, вона, так би можна сказати, вона мала стопроцентну гарантію, що вона піде і Христос ісцілить цю нужду, яку вона мала. Вона була. Вона мала живу надію на Ісуса Христа. Коли ми стукаємо, хтось стукає в двері, приходить, ми стукаємо кудись в двері, і ми знаємо, що нам відчинять. І коли ми звертаємося в молитві до Господа, і ми знаємо, що Він чує наші моління і прохання, коли ми приходимо. І Він відповідає. І Він дає нам мир, дає нам спокій, то Він, що Христос, Він бажає, щоб ми завжди ходили з Ним, щоб ми завжди чули Його голос, щоб ми завжди спілкувалися з Ним. Але коли ми подивимося на історію Ізраїля, коли він зивав до Господа, коли народ кликав до Господа, щоб Господь відповів, щоб Господь дав їм визволення з рабств єгипетських. Бог почув, Бог визволив. Але коли народ вийшов, вони почали постійно що робити? Нарікати, згадувати. В них не було миру, в них не було спокою. В них не було довіри до Господа. Вони постійно, та, були люди, які твердо йшли. Які люди були, які сильно довірялися Господу. Але більшість народу, вони згадували, яке там смачне було м'ясо, яка там була цибуля, часник. Вони це згадували, але вони не згадували тих терпінь страшних, які вони переносили. Яка це була тяжка робота. Вони цього не згадували. Вони згадували цю їжу смачну. В них не було спокою. І 40 років вони ходили, нарікали. Як важливо, щоб в нас був мир, щоб в нас був спокій в серці, щоб ніколи в нас не прийшла думка нарікання, думка непослуху перед Господнім лицем. І написано Єремія 7:16: «А ти не молися за цей народ, і благання, і молитви не здіймай. І мене не проси, бо не вислухаю я тебе». Пророк Божий, Бог говорить до пророка, каже, ти не молися за них. Народ настільки відступився від Господа, настільки народ зійшов від Господа, що Бог прямо каже, ти не проси. Яке страшне положення, хай нас Бог охороняє від такого, нехай нас Бог відбереже, щоб було щось подібне. Але щоб нас краще, коли ми зверталися, ми знаємо, Слово Господнє каже, поклич, і я відповім. Що ми кликали до Господа, і ми знаємо, що Бог відповідь дасть. Історія про 99 овечок, про пастух, йшов, і одну загубив по дорозі, десь злетіла. І залишає тих 99, іде за тою одною овечкою. А та овечка, можливо, наповнена страху, а вдруг зараз якийсь ведмідь чи вовк прийде і з'їсть. Вона в страху, вона в переживанні. І він залишає тих 99. Ну що тут 99? 99 плюс-мінус, туди-сюди по 600. Ну ми загубили щось. Але в Христа є кожна душа цінна, кожна овечка цінна, кожен дорогоцінний, тому що він вмер за кожну душу. Кожна душа є дорогоцінна. І він не може залишити, ах, пропав, ну то твої проблеми. Але ні, він вертається, він де, він шукає, де там загубилась. Він бере на ремена свої, він несе. Підв'яже, можливо, поможе, підкріпить, дасть сили, обновить духовні сили і приведе до стада. Він ніколи не виганяє, а наповняє і підкріпляє. Який наш прекрасний Господь, слава Йому за це, що Він відкрився. Він нам дав себе пізнати. Ми є щасливі люди. Чим більше ми довіряємо Богу, тим більше ми маємо мир в нашому серці.
тим більше у нас є спокій в нашому серці. Як Господь Бог щось сказав, Він це виконає. Прийде правильний момент, і Він це виконає, як Він сказав в своєму слові. І згадуємо, армія прийшла до пророка Божого. До одної людини прийшла вся армія. Ціле військо прийшло, щоб зловити одного чоловіка. І цей чоловік, я думаю, він знав про це. Бог йому відкрив. Коли його слуга побачив, він злякався. Він був наповнений страхом. Каже: о, батько, подивися, що таке. Дивися, яке військо обкружене. А Єлисей помолився і каже: Боже, відкрий йому очі, нехай він побачить. Він побачив. І він настільки міняє, тут він з пару секунд мав великий страх, був наляканий. А Бог йому відкрив очі, і він отримав цей спокій. І каже: о, та нас наших більше, ніж їх. Вся гора, все понаповнено колесниці огняних. І він йому вже прийшов мир, і вже прийшов спокій в його серце, тому що він знав, що Господь послав своє військо для того, щоб охороняти, для того, щоб захистити. Як прекрасно, що Бог відкрив наші очі, що ми побачили Боже військо. А якби ми побачили, яке Боже військо охороняє святих людей, ми би раділи, ми би торжествували. Наше серце було не замовкнене, а осанна і хвала би була тільки нашому Богу. А ми знаємо, ми приймаємо вірою те, що Бог сказав. Це є так і амінь. Бог посилає і Бог дає. Він той, хто в нас, він сильніший, ніж той, хто в світі. Господь, Він є сильніший, чим той, хто в світі лукавий. Бог дає мудрість, Бог дає знання, як ми можемо перемогти лукавого. І ми йдемо, ми маємо Слово Боже, яке ми можемо всі погасити стріли лукавого. І ми знаємо, і чисел 6:26. Нехай Господь зверне лице на тебе і дасть тобі мир. Ми кожен раз говоримо це слово, коли виходять, в кого день народження, і так стараємося благословляти. І ми кожен раз призиваємо на кожну особу, щоб Господь дарував мир. Як прекрасно мати Господній мир на всіх наших дорогах. Щоб мати спокій во всіх наших роботах. А мир Божий, Він вище всякого розуму. Ми не можемо збагнути оцей до кінця цей мир божественний. Але Він дає в наше серце. Він вливається Духом Святим. І ми знаємо, на наших дорогах ми знаємо, куди ми йдемо. Ми знаємо, який наш напрямок. Наш напрямок – вітчизна, небеса. Ми знаємо, ми всі рухаємося туди, до оселі Господа Ісуса Христа. Ми йдемо туди, тому що тут наше життя тимчасово, а там в небесах наше життя вічно, і ми вічно будемо Його славити, вічно ми будемо бачити. Не буде трудностей, не буде переживань, сліз не буде, буде завжди повна радість на наших очах, на нашому серці, тому що ми будемо з Ісусом Христом. Слава нашому Господу! І в Якова, верніше, в Йова написано: зближтеся з ним, і будеш спокійний, через це прийде до тебе добро. Зближся з Господом. Коли ти зближишся з Господом, в тебе буде спокій на серці, в тебе буде мир, тобі буде бути добре. І Господь буде нам дарувати мир. Ми всі хочемо цього миру. Хай Господь нас благословить в цей нелегкий час. Хай Господь наповнить наше серце своїм дорогоцінним миром. І ми прославимо Його. Амінь.